дуже раді вас і чути, і бачити. Доброго вечора. Як ви? Саме головне, як ви? Дякуємо. Пройшло все чудово. Ми дуже раді, дуже вдячні президенту і вам, команді всій, за те, що маємо можливість сьогодні спілкуватись з вами, спілкуватись з рідними. І чекаємо на те, що ми будемо корисними нашій Україні, нашому народу. Ми вас вітаємо на рідній землі. Ми дуже, я думаю, що сьогодні свято для всієї країни, для всіх українців. Я впевнений, що кожний обмін – це дійсно такий святковий день. Скажіть два слова, як себе почуваєте? У рахунку 333 днів, проведених не в умовах кращих санаторіїв, то, напевно, краще, напевно, нормально. Ми можемо ходити, можемо спілкуватись, ще мізки щось працює. Тому, можна сказати, нормально. Через 3-4 дні будемо повністю в строю. Спасибо вам большое за те, що ви доставили нас із плену вражеского. Там були не лучші условия, але тепер ми чувствуємо себе свободними людьми. І ті жертви, які Україна вложить за свободу, вона того стоїть. Бажаю здоров'я. Мене звати Джафар Вадим. Хочу подякувати вам дуже велике за те, що освободили. І, пожалуйста, не забувайте о том, що там ще багато наших ребят і всім тяжело. Вот. І я думаю, пару днів ми встановимося і знову підемо захищати нашу родину, тому що треба цю гадость відсюди виганяти вже. Скажіть, будь ласка, що сьогодні вам надали вже медичну допомогу? Які є питання? Дмитро, може ви прокоментуєте? Хочу сказати, що нашій команді сьогодні вдалося зробити ще один черговий успішний обмін. Ми повернули 101 нашого героя. Всі, кого ми повернули, 101 особа, вони перебували у списку так званих поранених. Тому зараз тут є представники з тих, кого ми повернули, наших героїв. Це безпосередньо Самойдюк Іван Гнатович, перший заступник міського голови міста Енергодара. Тут є Агєєв Вадим, він представляє військово-морські сили, старший матрос. І він був на заводі Ілліча і проривався на завод «Азовсталь», і був тяжко поранений, і перебував у полоні. А також Джафаров Вадим, представник Державної прикордонної служби, який безпосередньо є героєм «Азовсталі». Він боронив «Азовсталь», Маріуполь, і був також тяжко поранений. І потрапив потім у полон. Тому ми не зупиняємося. Дякую, Дмитро. Я хотів би також передати всім вітання від президента України. Він особисто і контролював, і слідкував, як це відбувається. Знає про всіх, кого сьогодні звільнили. Знає навіть поіменно, тому що він завжди перевіряє і бачить і прізвища, і де люди служили, як потрапили до полону, тому що для нього це дуже-дуже важливо. Ну, щоб я один не говорив, сьогодні я сказав зі мною члени нашої команди, які працюють всі дні разом з Дмитром, разом з Дмитром Лубінцем, разом зі Службою безпеки. Я хотів би, я думаю, що вони мають бажання щось сказати. Давайте з пана міністра почнемо. Ну, шановні наші герої, шановні наші хлопці, ми вас раді бачити знову на своїй землі. Я бачив сьогодні, як деякі з вас цілували засніжену землю. Дійсно, мурашки по шкірі, але хочу сказати, що дійсно кожного дня величезна, титанічна і закрита робота президента України, керівника Офісу, головного управління розвідки. І це щоденна робота для того, щоб ми пам'ятаємо, ви правильно, хлопці, говорите, пам'ятаємо кожного нашого захисника і захисниць, які ще знаходяться в полоні. І дійсно ми поіменно їх всі знаємо. І тому ми хочемо зробити все для того, щоб ви якнайбистріше стали в стрій. Дякую всій команді, дякую, хлопці, що ви патріоти нашої держави. Щиро вітаю всіх з поверненням назад. Я як керівник центру щодо обміну, координаційного штабу щодо обміну військовополонених, дуже радий тому, що сьогоднішній захід у нас пройшов вдало, повністю вдало, тому що
Ще вчора були певні проблеми зі списками щодо обміну, але бачачи вас тут, це є констатація того, що все йде згідно плану. Всі будуть повернуті назад. Дякую вам. Вітаю вас на нашій землі. Дуже радий, що ви всі живі, здорові. Зараз все буде пришвидшуватись і тільки все буде йти вже на найкраще. Я хочу сказати, що військові – це наші герої, безумовно, які кожен день боронять нашу країну, часто ціною свого життя. Але сьогодні, Іван Гнатович, я хочу вас привітати і подякувати вам. 333 дні ви в полоні, ви справжній приклад державника, людина, яка не зрадила свою громаду, своїх людей, свій народ. Дякую вам за це. І хочу сказати, що Дмитро Орлов, міський голова Енергодару, він долучився до роботи, допоміг керівнику Офісу Президента, Президенту України, для того, щоб ви повернулись. Я дуже радий вас бачити, і ми впевнені, що в нас попереду з вами багато нових і гарних проєктів. Чекаємо вас в Києві і будемо продовжувати працювати над наступними обмінами. Дякуємо.